У День незалежності в Дніпропетровську водій «Мерседеса» збив жінок із дитиною в колясці. Аварія сталася ввечері на вулиці Чаплинська, що в Самарському районі. Свідки кажуть, джип рухався на великій швидкості і зіштовхнувся з легковиком, а потім наїхав на пішоходів. Внаслідок удару людей відкинуло на кілька метрів. Одна жінка загинула на місці. Решта пішоходів, а також маленька дитина, зараз в лікарні. Винуватець трагедії намагався втекти, але свідки схопили його. Люди почали бити підозрюваного, коли дізналися, що одна з постраждалих померла. Від самосуду чоловіка врятували прибулі міліціонери. Згодом з'ясувалося, що водій був у нетверезому стані. Наразі 35-річний директор комерційного підприємства перебуває в СІЗО. Тривають слідчі дії. Цікаво, що раніше затриманий неодноразово мав проблеми із законом. Якщо справу доведуть до суду, винуватцю загрожує до 10 років тюрми. Сьогодні согласовується питання з прокуратурою, йому буде об'явлено про підозру і, скоріше всього, він буде арештований.